Площа Незалежності в історичному середмісті Сум уособлює давно минулу радянську епоху. І для міста стала нефункціональним і негармонійним простором, говорить очільник області. Це транзитна площа, сьогодні через неї люди проходять, тут втрачають свідомість влітку, бо плити нагріваються, сонце палить, взимку тут сквозняк холодно, неможливо пройти по цій площі, тому нам її треба наповнити таким життям і далі, щоб це такі позитивні зміни почали далі розповсюджуватись на все місто. Щоб ця площа вона дійсно відповідала вимогам часу і в першу чергу сумчани могли тут щоденно проводити час комфортно, зручно. Перша ідея проведення конкурсу на кращий проєкт реконструкції площі Незалежності в Сумах прозвучала в липні минулого року. Ми запланували організувати всеукраїнський конкурс для розробки концепції і проєкту розвитку і реконструкції всієї центральної частини міста Суми. Це не тільки сама площа, це і прилеглі території для того, щоб це був повноцінний комплекс центральної частини, який би задавав тон і подальшим процесом змін в обласному центрі. За столом у Сумах відомі архітектори всеукраїнського рівня, які погодились попрацювати над амбітним проєктом. Це буде у нас перший протокол про наміри, меморандум про співпрацю між обласною адміністрацією і Українською академією архітектури. І сьогодні ми активно хочемо і допомогти вашій області, вашому місту в тому, що для вас нагально. Ми з радістю прийняли запрошення для того, щоб прийняти участь у конкурсі на Майдан, для того, щоб його очолити і щоб фахове журі. Суми подають унікальний приклад для всієї України. Ідеєю провести відкритий конкурс, щоб оновити громадський простір відповідно до сучасних містобудівних тенденцій. Це перший випадок, коли всеукраїнський відкритий конкурс взагалі проводиться в Сумах в такому об'ємі. І тому, я думаю, ми дуже вдячні академії, що вона з листа зразу підтримала нашу пропозицію і, як то кажуть, возглавила. Площа Незалежності знаходиться в історичному ареалі серед комплексу архітектурних пам'яток національного значення. Тому конкурсантам доведеться врахувати генеральний план, який задає рамки принципових містобудівних рішень і історичний аспект. Це ще Ніколаївська площа, церква Ніколаївська, яка є. Ми архів підняли, от бачите, декілька таких матеріалів. Потім матеріали були, це ми кажемо, городська дума, період, як то кажуть, за часи Харитоненка, відновлення Сум, коли він піднявся із уїзного міста. Ми кажемо про всеукраїнський конкурс, коли всі побачать, що така унікальна будівля, яка була своєчасно на Ніколаївській площі, ось вона стоїть, вже практично її підготовили зруйнування для будівництва цієї будівлі. Але це історія. Її треба також врахувати в конкурсних пропозиціях. Не поняв історію за останні 100 років, трудно буде визначити і понять площу, її суть. Площа не може сама жити, сама по собі. Це місце, це історія, це навантаження значимих об'єктів градостроїтельства, філософії, відношення до нашого міста в цілому. Проблема загальноукраїнська, що важливо зрозуміти цілісну суть поняття. Будувати місто – це не те саме, що просто будувати якісь об'єкти чи будинки. Потенціал міста огромний. І ще не все, не то, що не все, просто нічого не спорсив. И вот эта площадка для того, чтобы действительно захотеть и сделать чудо. Мы будем активно участвовать, помогать вам, но слово первое и последнее за вами. Громадський простір формує свідомість жителів і їх ставлення до свого міста. Ми від спілки зробили публічне опитування і публічне обговорення, вивчення саме потреб сумчан сьогодні. Ми всі ці матеріали систематизували, проаналізували і передали до департаменту містобудування та архітектури для того, щоб всі ці моменти вони були враховані. Після обговорення планів сторони підписали меморандум про взаємодію і умови проведення конкурсу, зокрема, визначили і склад журі.
Ті, хто були присутні тут, два академіки у нас, Мануель Нунес, відомий світовий такий архітектор, який приїжджав сюди, ми з ним обговорили цю ідею, я запропонував йому стати членом конкурсної комісії, він погодився, і для нас це, взагалі для України, для проведення таких конкурсів, це вперше, коли людина такого рівня, маючи такий дуже потужний бекграунд реалізації об'єктів по всьому світу, таких знакових об'єктів, буде членом конкурсного журі. Призовий фонд для трьох переможців – 300 тисяч гривень. Про загальну вартість проєкту говорити зарано. Все буде залежати від того, яка концепція переможе, від того, що це буде. Звичайно, ми будемо спрямовувати всіх учасників проєкту, щоб це була реалістична концепція. Є підприємство, яке погодилось надати кошти, профінансувати призовий фонд для цього конкурсу. Це не бюджетні кошти. Далі вже, коли буде розробка проєктно-кошторисної документації, ми будемо спільно і бюджетні кошти, і кошти меценатів використовувати. І щодо реалізації, це така спільна наша ідея з народними депутатами України. І вже ми проговорювали і з міською владою, і з депутатами Сумської міської ради, для того, щоб спільно ми змогли реалізувати цей проєкт. Строки стислі. Оголошення старту конкурсу – початок лютого. Підсумки і визначення переможця – травень 2022 року. Тетяна Полозова, Володимир Сурков, АТВ.